Убивство в передмісті Львова. Син знайшов тіло власного батька в його будинку у Винниках. Поліцейські на тілі 65-річного чоловіка виявили ознаки насильницької смерті. Як попередньо встановили правоохоронці, до скоєння злочину причетний 29-річний житель Золочівського району. Під час конфлікту він вдарив потерпілого в шию садовими ножицями. Від отриманих травм чоловік помер до приїзду медиків. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере для нього міру запобіжного заходу. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкція передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 15 років.